Пані Віра хату опалює газом. Каже, зимою економила, аби вкластися у норми споживання та отримати субсидію. Таким ми ж теж на двоєчку ставили, бо як багато, так воно ж буде превишати. Тим, хто, як пані Віра, економно споживав газ та електрику впродовж опалювального сезону, уряд обіцяє грошову винагороду. Вже найближчими місяцями отримують готівкою до 700 гривень коштів, які вони зекономили за опалювальний сезон. Для монетизації субсидії комунальні підприємства до 1 червня повинні скласти списки пільговиків. Мешканцям же до 1 вересня треба подати відповідну заявку, а також відкрити рахунок у будь-якому банку, на який і будуть перераховувати кошти. До того ж, тепер субсидії зможуть отримувати самотні пенсіонери, власники великих помешкань. Адже Кабмін змінив пільгову норму метрів квадратних на одну людину – з 49 до 75. Новими з травня будуть і норми споживання. Так, на одну оселю пільгового газу тепер виділятимуть 5 кубів, а не 5,5, як було досі, а електроенергії – 51 кВт. Іншою буде і система розрахунку субсидій. Тепер ми будемо враховувати доходи для призначення субсидії за 4 квартали перед призначенням повних. Раніше це був попередній календарний рік. От субсидія призначалася, наприклад, в жовтні, а доходи бралися аж за попередній календарний рік. І будуть братися доходи з квітня минулого року, по березень поточного. Перепризначення субсидій з 1 травня відбудеться автоматично. Повторно подавати документи треба лише тим, хто змінив місце роботи або місце проживання, чи купив щось на суму більше 50 тисяч гривень. Фактично перелік доходів залишився той, що і був. Депозити не враховуємо, не будуть враховувати при призначенні субсидії. Про призначення субсидій українців будуть інформувати смс-повідомленнями, телефоном або листами на електронну пошту. Нагадаємо, цьогоріч пільги оформили майже 7 мільйонів українських родин. Лариса Бондар, новини, телеканал «Віта».